У франкові часи у Галичині зазвичай не святкували днів народження, тобто уродин. Натомість святкували іменини. Зрозуміло, що замолоду Франко святкувався із товаришами у студентському товаристві, а потім у родинному колі. І ми знаємо, що у його родині були такі певні ритуали з ним пов'язані. Зокрема, франкова дружина Ольга Скоружинська на іменини всім членам сімейства випікала спеціальний іменинний пиріг. Рецепт цього пирога передала нам донька письменника Анна Франко-Ключко. І ми знаємо, що це був пиріг із дріжджового тіста. І що цікаво, дуже часто навіть із м'ясною начинкою. Інколи фруктовою, інколи сирною, але дуже часто саме з м'ясною, тому що в ті часи м'ясо дуже цінувалося, їли його значно рідше, бо це було свято. А зверху пирога викладали із тонко розкачаного тіста напис. Це зазвичай було ім'я іменинника. У франків було четверо дітей – Андрій, Тарас, Петро, Анна. Але коли були іменини самого Івана Франка, то писали не Іван, а писали тато, так як його називали в родині. Знаємо, що інколи йому видавці присилали пляшку вина в день народження. Він любив добре вино, особливо далматське, далматинське вино, Злата Ріца, але не був аж надто такий, знаєте, голодний його. Інколи та пляшка могла стояти рік або й два, поки товариші її не зауважили і не розпили з цієї нагоди.